Олексій Тарасенко з нами на прямому зв'язку. Це заступник командира батальйону 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Олексію, вітання вам. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю. Та територія, яку бачать після звільнення, власне, коли приходять, повертають територію наші Збройні сили України в територію Бахмуту, просуваючись, так? Що там незвичного вдається побачити, знайти, окрім, звичайно, абсолютно замінованої території, того, що росіяни хочуть далі знищувати? Що ви там бачите? На тих територіях, де просунулися підрозділи Збройних сил під Бахмутом, бачимо типову ситуацію, повністю випалена земля унаслідок дуже щільного артилерійського мінометного враження, унаслідок того, що фронт прокотився по факту вже двічі по цій території, бачимо тільки руїни там, де це були села, бачимо повністю викошені ліси, там, де це був ліс, тобто земля мало придатна взагалі для будь-чого і ще на багато-багато років. Нічого супернадзвичайного не бачимо, бачимо, що противник намагався заритися в землю як тільки міг, максимально укріпитися на тих рубежах, де він стояв. В принципі, типові знахідки на кшталт трофейної зброї, якихось елементів амуніції і так далі. Пане Олексію, стосовно от якраз цього моменту, заритися в землю, ви сказали, так, дійсно, ми вже і в наших ефірах говорили про те, що застосовується така тактика, коли риються щось на зразок тунелів, це не просто окопи. Чи бачите ви це? І з якою метою все це робиться? Хочу відзначити, що противник досить швидко і ефективно обладнує свої позиції. Вони мають достатньо живої сили для того, щоб просто загнати спеціальні команди, зазвичай їх називають копачі, які навіть не мають зброї, вони просто їх задача обладнувати позиції. Вони риють повноцінні траншеї, вони будують бліндажі, вони риють індивідуальні нори, укриття для того, щоб, звісно ж, мінімізувати наслідки нашого артилерійського ураження, для того, щоб забезпечити захист від тих самих наших FPV-дронів, ударних дронів. І останнім часом вони там, де досить довго вже знаходяться, намагаються рити суцільні траншеї на шляхах підходу їх змін, підносу боєприпасів, тому що тут хочу відзначити роботу наших артилеристів і мінометників, які в умовах жорстокої нестачі боєприпасів дуже ефективно їх використовують. Зокрема, в нічний час при заміні противником особового складу, при підносі ним боєприпасів, продовольства і так далі. Тобто противник вражається, не дійшовши до пропозицій. І саме от російські підрозділи намагаються зробити довжелезні окопи, по яких їх особовий склад буде пересуватися, скажімо так, від тилових пунктів до передових позицій. На найважливіший об'єкт з точки зору росіян, об'єкти, міста, так, населені пункти, українські росіяни завжди відправляли, ну, на їхню думку, найпрофесійніших військових, і саме за територію Бахмуту тоді боролися приватні військові компанії, зокрема Вагнер, коли це було можливо. Зараз, за інформацією наших Збройних сил, представників вагнерівців, власне, немає на території України, але натомість, кого ви помічаєте, пане Олексію? Ну, хто їх замінив, цих професійних військових? Чи вони все ще професійні, але просто не представники приватних військових компаній? Тому що думок насправді багато. І от ми також чули про Авдіївку, що там є як професійні, так і ті, хто тільки звільнений з тюрем і так далі, або люди, яких просто кидають як м'ясо і тому подібне. Кого ви зараз зустрічаєте? В основному це така збірна селянка із кадрових російських підрозділів та підрозділів колишніх так званих ЛНР-ДНР, які мають досить різний особовий склад, скажімо так, досить досвідчений командний склад, який воює давно і проявляє себе
не з поганої сторони, це точно. І при цьому особовий склад рядовий та сержантський досить мало підготований, щойно мобілізований або ж просто низької якості, скажімо так. Однак вони створили систему, досить жорстку систему по дисципліні, яка дозволяє тримати ось цих мало навчених людей у окопах досить надійно, що вони не тікають, бо вони знають, які штрафні санкції їх чекають у разі покидання позиції, відступу і невиконання бойових завдань. Тобто там ніхто в правову сторону армії не грається, там все досить жорстко і серйозно. Наслідки для кожного солдата, який не виконує наказ, наступають одразу і дуже серйозні. А загалом проти нас все ще стоять, напевно, найкращі на напрямку російські підрозділи, тому що спостерігаємо високу стійкість. Досить складно просуватися. Противник чіпляється за кожну вогневу позицію. Порівнюючи з іншими напрямками, можемо сказати, що сюди стягнуті найкращі підрозділи, які зараз є у них, найбільш боєздатні. Пане Олексію, ми вам надзвичайно вдячні за ваш час і за ваші коментарі. Олексій Тарасенко, заступник командира батальйону 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Говорили, зокрема, про Бахмутський напрямок.